Шановні присутні, відзначаючи 205-ту річницю з дня народження великого українського поета, генія людства, пророка Тараса Григоровича Шевченка, закликаю разом заспівати твір, який став своєрідним гімном. Прекрасне свято, гарний день. Шевченко для мене водночас геніальний, віртуозний, але з іншого боку простий і доступний кожному. Я вважаю, що можна знайти в його поезії відповіді на всі питання, які були не лише актуальні багато років тому, але й зараз, нині вони досі звучать для нас дуже актуальні. Родина Карповичів зі своїми трьома дітьми прийшли до пам'ятника Тарасу Шевченку. Вирішили прийти, згадати про день народження, згадати про великого поета. Ми вважаємо за потрібне навчати своїх дітей традиції українського народу, пояснюємо, що це наш видатний поет. У цей день дуже приємно, таку сонячну погоду, зустрітися з житомирянами саме біля пам'ятника Шевченка, вшанувати нашого пророка, який для українців, якби є, це можна не грішно сказати, є другим Богом. Адже він ставив понад усе Україну. І саме в цей день, і в будь-який день треба йти до Тараса. Я пам'ятаю, коли був 22 травня, в день перезаховання Тараса Шевченка в Канаві, де перші там студенти підняли прапори. І так само в Києві, це було в 89-му році, як пізніше виявилось, це було організовано Дмитром Павличком, Іваном Драчем та іншими письменниками. Передавайте спадщину Шевченка не тільки в тому, що він поет, а й художник. Незнаний сьогодні художник або мало знаний. Хочеться сказати, щоб ці діти змогли досягнути того, змогли побачити таку Україну, яку мріяв побачити її Шевченка. І тоді і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати. І будуть люди на землі.